Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Сьогодні 114-й день війни. І ще одним кроком до нашої перемоги стало рішення Єврокомісії рекомендувати Україні надати статус кандидата. Це перший крок до членства в ЄС. Це історичне рішення. Розраховуємо на позитивні підсумки наступного тижня. І далі про головні події на цю годину. Б'ють смерчами, ураганами, градами. Як Криворіжжя живе під постійними обстрілами рашистів. Прийняв для себе рішення, встав і пішов. Воїн Павло Воловик із Дніпра після ампутації ноги повернувся у стрій. Винагорода за кропітку працю. Медикам Дніпропетровщини до професійного свята вручили пам'ятні подарунки. Тренд Євробачення. В Україні уже 68 немовлят нарекли Стефанією. Де відповідь отримає синьо-жовтий подарунок. У Дніпрі бібліотекарі влаштували флешмоб – акція до Дня Конституції України. І про це та інше більш детально. Вони рятують тих, хто рятує нас. Жодного спокійного дня немає в українських лікарів. Останні роки їм доводилось воювати з ковідом. Зараз боротьба продовжується ще з однією пошестю – рашистами. Цілодобово медики працюють на своєму фронті, рятуючи поранених, військових та цивільних. Хтось під кулями робить операції без знеболювальних та антисептиків. Хтось виходжує малечу, яка травмована через ворожі ракети. А хтось продовжує лікарювати, як і раніше, своїх пацієнтів. Адже інші недуги з війною нікуди не зникли. Наш наступний сюжет – до Дня медика. Він цієї неділі, 19 червня. Где болит, солнышко? Едем, откидывай его. Ножки? Поехали. Руку, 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 руку. Це відео з Маріуполя. Початок березня. Знімає на нагрудну камеру відома парамедик Юлія Паєвська з позивним Тайра. Жінка показує українцям наслідки ворожих ударів по місту, те, як беруть у полон російських окупантів, та те, як рятують наших дітей. Останні 8 років Тайра надавала першу медичну допомогу пораненим військовим та цивільним на Донбасі та ушпиталювала їх. Вже майже місяць вона у російському полоні. Давай, швиденько, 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 спалюй. Посерденько носи. Знову бомбять. Сюди, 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 наперед, наперед, наперед. І в вогонь, і в воду, і ризикуючи власним життям на порятунок пораненого. Такі вони, українські лікарі. Завжди пліч-о-пліч з військовими, завжди у роботі і завжди на поготові. Куля, вона шальна, вона летить, куди її випустили. Вона не вибирає, чи ти військовий, чи ти цивільний. Наші військові, вони, як правило, бачите, мають засоби індивідуального захисту, шолом, бронежилет, а цивільний, як того, немає. Медицина в нас, в Збройних силах України, у нас зосереджена на те, щоб надавати допомогу як військовим, так і цивільним. Віталій Кравченко разом зі своїми колегами 3 дні поспіль складав наново розтрощені російськими снарядами кістки маленьких крематорців. Це та малеча, яка постраждала внаслідок підступного авіаудару росіян по залізничному вокзалу Краматорська 8 квітня. Руки наших лікарів творять дива. Діти зі складними переломами і без серйозних втручань повертаються до нормального життя. Я вважаю, що діти – це наше майбутнє, тому хочеться вкладати якнайбільше своє майбутнє і допомагати всім, чим ти можеш. Лікарі працюють цілодобово, як до війни, так і зараз. Офтальмологиня Марина вже 8 років повертає людям зір. І навіть у такі сірі будні, завдяки лікарці, люди починають бачити барви. Незалежно від того, клятва, не клятва, всі ми лікарі, всі ми продовжуємо працювати. Я вважаю, що то є мій прямий обов'язок, долг перед усіма людьми зробити якнайкраще, щоб повернути їм зір. В операційних щодня триває боротьба за життя. Через серця українських лікарів проходять біль і страждання. Та попри труднощі, цим ангелам в білих халатах вдається рятувати тих, хто рятує нас. Більшість бійців, навіть коли їм говориш, що вже ти в бой не повернешся, вони не хочуть це приймати, вони хочуть виздоровити і знову защищать нас. Дух у них вообще можно позавидовать. Все хотят выздороветь и завтра снова в бой. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.
Винагорода за кропітку працю. Медикам Дніпропетровщини до професійного свята вручили пам'ятні подарунки. Подяку отримали ортопеди-травматологи, лікар швидкої, анестезіолог, сімейна лікарка, операційна медсестра та військовий медик. Усі вони у професії десятки років, а порятунок життів для них – покликання. Отримали презенти і медзаклади Дніпропетровщини – комп'ютерні томографи, монітори пацієнта, флюорографи, апарати ультразвукової діагностики та ШВЛ. Врач, как это, как говорится, генератор идей, то есть он должен контролировать всю ситуацию и координировать все действия своей бригады. Работы прибавилось, конечно, много, но пытаемся с ними справляться. О себе не думаем, а думаем прежде всего о тех пациентах, которых нам приходится оказывать помощь. Когда ты делаешь добро людям, ты чувствуешь от этого тепло. И когда тебе пациенты говорят спасибо после лечения, это очень приятно. За то, что ты, проработав много лет, ты получаешь благодарность от пацієнтів. У захваті пацієнти радіють і лікарі. У Дніпрі після реконструкції відкрили ще одну амбулаторію. Ремонтні роботи виконали з урахуванням потреб маломобільних людей. Реєстратуру також облаштували для пацієнтів з візочками. Пацієнти кажуть, до цього мали амбулаторію, але до неї ще потрібно було дістатися. І була не така сучасна. Тепер до нової амбулаторії палицею докинути. Її реконструювали завдяки фінансовому партнерству міськради та Світового банку. В амбулатории отстроили новый пандус, то есть для маломобильных верст населения будет более удобно добираться до амбулатории. Также хочу обратить внимание, что новая амбулатория находится прямо возле остановок как трамвайной остановки, так и автобусной остановки. Это, в принципе, повышает и качество добора сюда, в принципе, как подъезда, скажем так, к амбулатории. Также был проведен внутренний ремонт. Вы можете видеть, что у нас везде в амбулатории по нормам Мирового банка и уже новым нормам ДБН, таблички Брайля новые установлены, везде есть тактильные плитки, туалеты для маломобильного населения. Это вообще казалось сюрпризом для жителей Кайдак, потому что бывшая амбулатория была в очень неудобном месте, туда было трудно, очень трудно добраться, а сейчас это просто подарок. На стенах вся информация подается в полном масштабе, можно посмотреть, не обращаясь ни в регистратуру, ни в какие-то средства интернета. Все доступно, все спокойно, можно узнать, абсолютно удобно и комфортно. Втратив ногу, але не втратив жагу до життя. Дніпрянин Павло Воловик з дитинства мріяв про кар'єру військового. У 2017-му закінчив Національну академію сухопутних військ у Львові та зразу рушив на фронт у складі 93-ї бригади «Холодний Яр». У зону проведення операції об'єднаних сил він їздив 4 рази. Під час останньої ротації підірвався на протипіхотній міні, втратив частину правої ноги. Кінцівку йому замінив протез. Хлопець каже, емоційно важко було спершу. Наразі на штучну ногу уваги не звертає. Працює, займається спортом, впевнено крокує вперед і вірить у перемогу України. Про те, як мотивують сила волі, підтримка рідних та любов до батьківщини – наш наступний сюжет. Зранку встав, ногу вдів, погнав. 27-річний військовослужбовець ЗСУ Павло Воловик вдіває праву ногу. Втратив її у квітні 2020-го на Луганщині. Під час обходу позиції потрапив під мінометний обстріл проросійських ЛНРівських бойовиків. Під час нього я зійшов з тропи і підірвався на протипіхотній міні ПМН-2. Мене бабахнуло, я дивлюсь, опускаю голову вниз. А в мене там вже немає стопи. Та шкодував не тільки за ступнею. Я купив собі нові берці, дуже дорогі і класні. І я собі сказав, блін, капець, були нові лови, класні. Ось, вони лишились десь на дереві. Потім лікарні, ампутація, реабілітація. Павло розумів, вже не зможе змінити обставини, але може змінити ставлення до них. Я вже більше нічого не зможу зробити. Нема то й нема. Все, живемо далі. Я прийняв для себе рішення, встав і пішов. Піднімали Павла на ноги у військовому шпиталі Ірпеня. Перш ніж надіти протез, хлопець наполегливо займався, щоб повернути м'язам силу. Пройшло десь місяці 3-4, я перший раз став на протез. На третій день хотілося реально скинути протез і викинути його, тому що настільки була біль.
Аби подолати біль, виробити правильний крок, відчути радість руху, тренуватися довелося ще наполегливіше. То в мене настільки був стимул вернути то все, то, що в мене раніше було. Я все життя займався спортом. Так щодня по 1,5 години. Тільки на велотренажері педалював мінімум 4 кілометри. Павло зізнається, коли втратив кінцівку, було емоційно важко. Хвилювався, як на це відреагує його дівчина. Мар'яна сказала так і пішла за нього заміж. Хлопець видихнув, а до протезу призвичаєвся. Звикаєш до всього, головне перемогти себе внутрі. Навіть відшукав кілька плюсів. Стираєш вже тепер один носок, да? Там права нога ніколи не мерзне. Типу, п'ятка не чухається, можна так сказати. Ба більше, він уже бере участь у міжнародних змаганнях ігри воїнів. Флажка, лети, флажка, давай, тащи, руби. Давай, ти сможеш, дорогой. І Павло зміг. Молодий офіцер повернувся до військової служби. Впевнено крокує і по життю, і на протезі. Все, що я зараз можу робити, це передавати свій досвід вже на даному етапі. Ось, звичайно, якщо буде потрібно, я взагалі без питань одягаю на коліні, як бронежилет, каска, все лежить, автомат, і я погнав. Ми на своїй землі, нема куди відступати. Треба тільки бити цього москаля, перемога однозначно з нами. Валентина Максимович, Ярослав Засоба. Open News. Телеканал відкритий. Понад 300 квартир та ще більш ніж 500 приватних будинків. Стільки вже зруйнували або вщент знищили росіяни у Зеленодольській громаді Дніпропетровщини. Ворог постійно б'є по населених пунктах смерчами, ураганами, градами. Понад 100 днів повномасштабної війни рашисти цілять і по Апостолівській громаді. У людей розбиті будинки, а сусіди хоронять односельчан, яких убило уламками снарядів. Як під постійними обстрілами живе Криворізький район Дніпропетровщини – далі в сюжеті. Обгорілі стіни та випалена земля, а від нажитого майна лише опалені цеглини. Це все, що залишилось від приватного будинку поруч із подвір'ям пана Петра. Після удару артилерії Петро Петрович знайшов у цих руїнах тіло сусіда. Того привалило. Його привалило, його зразу насмерть, бо жінка з Дніпра мені дзвонила, каже: Петя, це правда? Я кажу: кріпись, кажу. Вона вже планувала, що вона в больницю піде і вчора приїде. Приїхала тільки поховати. Петро Петрович згадує, це сталося ввечері. Він дивився телевізор, як раптом почув свист, вибіг. Не зразу зрозумів, що це були прильоти. На його вулицю впало 3 снаряди. 4 односельчан померли, ще одного поранило. У нас, виходить, Денис Шевченко, все, навпроти хати. Оце ж дядь Коля упала. І тут двоє з тої слідчої хати і з тої вийшли. Один ось тут упав. Ми ж тут вийшли сюди, я говорю, хто-то стоне. Син і сусідський мальчик побіжали, каже, він вже мертвий. Загалом за час війни по Апостоловому було 12 прильотів, каже міський голова Андрій Оса. Якщо до цього ворог обстрілював поля, то цього разу б'є прицільно по житлових будинках та людях. Зараз у нас працює комісія з цього приводу. Сьогодні вони виїжджали на цю вулицю, проводили свої обстеження. Завтра зранку будуть доповідати, і ми будемо закуповувати матеріал і надавати населенню допомогу. Люди гуртом вже потроху лагодять розтрощені оселі. Наробили біди ворожі міни і в Зеленодольській громаді. Практично половина житла зруйнована снарядами окупантів. Вони безголові потвори, вони луплять і вдень, і вночі по жилим кварталам, по людям, по будинкам. Постійно б'ють смерчі, урагани, були гради, далекобійна зброя. Вирва від касетного снаряду на одному з подвір'їв – це останній приліт біля багатоповерхівки. На щастя, снаряд не розірвався. Стекла полетіли в лице. Мені, ребенку, мужу. Оно як бахнуло, у мене муж відкинув ребенка, ми побіжали в прихожку. В прихожці заїв замок. Тобто замок переживала, він в'ївся в стіну. Одним способом ми вилізли, це з іншої сторони дому. А поки люди прибирають зі свого подвір'я наслідки руського міру, метуть уламки скла з розбитих шибок, голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко показує влучання рашистами у дитячий садок. Уламками побило дитяче ліжка. Ось ви бачите, яке пряме влучання РСЗУ «Ураган». Тут стояли дитячі кроватки, де могли знаходитися наші дітки. Слава Богу, що дітей не було. Це так нас ці організми звільнюють, незрозуміло від чого. Російські війська прицільно б'ють по навчальних закладах та просто по мирних жителях. Територія Криворіжжя – це
сільська територія, яка працює на полях, і сільськогосподарська територія. Прості люди, які займаються виробництвом сільськогосподарської продукції. Тут немає ні військових баз, немає ніякого технічного такого, знаєте, будівництва. То б'ють саме лише по мирному населенню. Потеряли покой, сон, потеряли вообще, життя, можна сказати, становилася. Життя перевернулася просто в ад. Найстрашніше щодо реалій війни звикають діти. Ось ці хлопці будують халабуду, зносять туди подушки. Коли бомбять, ми тікаємо. Та навіть на пошматованій від уламків вулиці у напівзруйнованих будинках мешканці Криворізького району не сумніваються. Україна переможе і завирує життя під мирним небом. Ольга Величко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал відкритий. Ніколи не падав духом та захищав інших. На Дніпропетровщині попрощалися із загиблим бійцем Сергієм Компанійцем. Проводжали в останню путь бійця 93-ї окремої механізованої бригади всім селом у Голубівці Перещепінської громади. Він пішов боронити Україну у 2014-му. Був одним з кіборгів, які захищали Донецький аеропорт. Серце хороброго захисника зупинилося в боях під Ізюмом на Харківщині. Односельці пам'ятають його як працьовитого, непосидючого. Він завжди посміхався та готовий був прийти на допомогу. Рідні кажуть, міг звернути гори, а ще допомагав по господарству. Сергію було 46, у нього залишилися батьки, брат та 16-річний син Олександр. Він був справжній воїн. Скільки всього було, ну, про його ніхто ні погано, нічого не скаже. Нам його буде дуже не вистачати. Скільки йому казали, ну, бросай його, воно вже, ну, не треба тобі вже воно. Він все время казав, а хто як не ми, хто як не я, каже. Він останнім поділиться. Приходиш у клас, дошка не витерта. Хто черговий? Мовчать. Він встає, йде, каже, компанійці, так ти черговий? Ні, я не черговий. Ну, нічого зі мною не станеться, якщо я витру дошку. Він був настільки роботящий, настільки добра людина, що я вам не можу передати. І хочеться вклонитися тим батькам, татові Миколі Петровичу і мамі Вірі Трохимовні, що вони виховали такого сина, який віддав життя за нас. Майже 1,5 мільйона гривень. Таку суму хотів заробити на гуманітарці мешканець Дніпра. Він отримав вантаж з Польщі. Там були харчі, які мали потрапити до українців, які постраждали від рук окупантів. Та ділок вирішив нажитися. Знайшов покупця, який давав за продукт пів ціни від риночної. Псевдоволонтера затримали під час отримання грошей. 38 тисяч банок м'ясних консервів він оцінив у 1,350,000 гривень. Під час обшуку на складі, де була відвантажена гуманітарка, правоохоронці нарахували більш ніж 100 тисяч банок консервів. Відкрито кримінальне провадження. Дніпрян закликають укладати договори на вивезення твердих побутових відходів, аби в місті не утворювалися стихійні звалища. Так, на перехресті вулиць Активістів та Богородицької ліквідували сміттєзвалище поблизу контейнерного майданчику. Воно утворилося через перенакопичення відходів. З цього приводу, зазначили в департаменті екологічної політики, надходило чимало скарг. Спочатку перевізник «Екологія-Д» встановив два контейнери для сміття відповідно до норм накопичення і кількості мешканців. Але з настанням літа люди стали заселятися в садові товариства, що поруч. Кількість відходів збільшилася, а відтак і їхнє перенакопичення. В інспекції з питань благоустрою зазначили, при виявленні таких фактів порушення виписують приписи відповідальним особам. Ми звертаємося до мешканців, до садових товариств, щоб обов'язково, відповідно до чинного законодавства, уклали договір на вивезення сміття. Це допомагає розрахувати необхідну кількість контейнерів та своєчасно їх вивозити. І запобігає утворенню перенакопичення та як результат сміттєзвалищ. Інспекція з питань благоустрою продовжує свою роботу щодо систематичного інспектування території міста на предмет виявлення таких самовільних звалищ твердих побутових відходів або ж перенакопичення на контейнерних майданчиках твердих побутових відходів. Такі питання вирішуються доволі швидко, наданням приписам відповідальним особам такі стихійні звалища або перенакопичення.
протягом 1-2 днів завжди ліквідовуються. Українська безумовності. Із 16 липня усі веб-ресурси обов'язково повинні мати українську версію. Інакше доведеться викласти з гаманця. Про це повідомив мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Усі інформаційні сайти, сторінки у соцмережах, застосунки магазинів та підприємств мають створити основну версію україномовну, що завантажуватиметься для українців автоматично. Стосується це інтерфейсів на приладах, будь-то кнопки телефонів, написи на пральних машинах чи кавоварках. Все українською. За порушення – штраф. Його з 16 липня 2022 року виписуватимуть і посадовцям, які порушуватимуть закон про мову. Розмір – від 3 400 до 8,5 тисяч гривень. За повторне порушення – майже 12 тисяч. Як тебе звати? Стефанія. 68 немовлят, які народилися в Україні після перемоги на Євробаченні 2022 українського гурту «Калош Оркестра» нарекли Стефанією. Про це повідомили у Мін'юсті. І поки весь світ наспівує рядки цієї пісні, українці все частіше називають своїх донечок на честь матері фронтмена гурту. А отже, Україна була і залишиться незламною, бо українці бережуть свої традиції та пам'ятають своє коріння. Ліхтарі, лави та мультяшні персонажі велетні. Міський сквер металургів у 2021-му отримав шанс на друге життя. За проєктом зробити з нього ляльку мали вже цьогоріч. Та війна плани скоригувала. Проте містяни та гості міста все одно приходять сюди у зелений куток. Прогулялися стежками скверу, що на проспекті Ніхояна, і знімальна група відкритого. Сквер металургів у Дніпрі стояв занедбаним за 30-ліття. Місцеві прохали його оновити давно. За останні 25 лет я часто сталкивалась с этим сквером на своем пути. Но пройти через него было страшно, даже среди белого дня. Всеми заброшенный и изгаженный. Идеальное место для маньяков и алкашей. И вот, сегодня этот сквер, да, еще в нем не все идеально, но он начал жить. У 2021-му сквер металургів почали розчищати від багаторічних чагарників та готувати до реконструкції. За проєктом тут мали з'явитися скейт та графіті-майданчики, фудкорти, зона для вигулювання собак. Планували прокласти нові електромережі, водопровід, каналізацію, висадити дерева, а ще облаштувати пандуси для маломобільних. Наразі тут уже встановили лави, ліхтарі, проклали пішохідні доріжки. Людей, що гуляють у парку, побільшало. Це хорошо, це дуже добре, що тіні і дерева. Я не знаю, що тут було раніше, але зараз от мені там дзвонять, кажуть, сходи, там і білки бігають. Я говорю, дуже красиво. Нравится обновлений вид парка. Так уютно, приятно гулять з сім'єю, з друзями, проводити тут время. Тут треба якось благоустроити так, щоб дітям було якусь там. Ну, якщо там зроблять хорошу дитячу площадку, то буде взагалі прекрасно. Буде найкращий парк. Родзинка скверу, Котобус, Тоторо та дві тануки. Це мультиплікаційні персонажі, створені за мотивами мультиків всесвітньо відомого японського режисера Хаяо Міядзакі. Тут із задоволенням гуляє малеча із батьками і фотографується на фоні улюблених героїв. Тут цікаво, можна залазити і грати. Поки реконструкція на паузі, у сквері підтримують порядок, косять траву та прибирають сміття. Щоб було чисто, щоб був порядок. Для цього і робимо. Галяки сьогодні вивозили, все. І тут і будуть ставити розваги всякі. А дніпряни та гості міста уявляють, яким буде сквер після оновлення. Для людей було б неплохо, от кому-то жарко, хто-то там хоче попити водички. Там. Ну і, от, і в те ж саме час, може бути, навіть це сам от, такой от, типа маленького небольшого там фонтанчика, или вот этот вот опрыскиватель такой. Ну, это на лето, конечно. Осучаснення скверу мали завершити у серпні 2022 року. Та війна Росії в Україні скоригувала плани. Дніпряни та гості міста з нетерпінням чекають на затишний сквер уже після перемоги України. А вона вже незабаром. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Поки одні чепурять парки та сквери Дніпра, а інші із задоволенням гуляють затишними алеями, є індивіди, які, подібно рашистам, руйнують все навкруги. У парку «Зелених Гайне» відомі зламали верхівки трьох білих ялиць. Ці дерева, кажуть у комунальному підприємстві «Міська інфраструктура», висадили цьогоріч, і вони вже почали приживатися та підростати. Зараз же їх треба терміново рятувати. Бо вандали не лише зіпсували красу, тепер є загроза виникнення грибкової інфекції. Проте фахівці запевняють, зроблять усе, аби врятувати хвойні деревця. Війна очима дітей. Юні художники відтворюють події в Україні пензлем та олівцями. Маленькі українці переконані в перемозі добра над злом і зображають на папері свої емоції, думки, а головне – мирне життя. У Дніпрі організовують виставку «Війна в Україні очима дітей». Показ робіт відбудеться у навчальних закладах США. Відтак американці матимуть змогу побачити події, які відбуваються в нашій країні очима маленьких українців. Паралельно організатори заходу відкриють рахунки для збору коштів, які направлять на допомогу Україні. Роботи приймають на полотнах розміром від А3 до А1. З авторами найяскравіших робіт запишуть інтерв'ю, а кращого художника запросять виступити на одній з виставок у Штатах. Дедлайн подання малюнків – 23 червня. Вікових обмежень – жодних. Картини приносите за адресою вулиця Глінки, 2, 42 кабінет, 4 поверх. Проєкт за підтримки консульства України у США. Все заради перемоги. У Дніпрі виставлять на аукціон спеціальне спортивне взуття бігунів. Шиповки дніпрянки бронзової призерки Олімпіади 2012 у Лондоні Анни Рижикової. Розіграш – частина легкоатлетичного кросу «Разом до перемоги». Він 18 червня у тунельній балці Дніпра. Зібрати планують 300 тисяч гривень. На них придбають дрони для ЗСУ. Деталі на сайті «Старт Дніпро». Дай відповідь отримає синьо-жовтий подарунок. Співробітники обласної універсальної наукової бібліотеки влаштували у Дніпрі флешмоб – акція до Дня Конституції України. Тож взяли книжки і рушили вулицями міста. Цікавляться у дніпрян та гостей, що вони знають про історію створення основного закону, які пам'ятають статті, хто написав першу Конституцію. За кожну правильну відповідь – кульки у кольорах українського прапора або маленький стяг. Бібліотекарі радіють, люди здебільшого знають про основний закон. Тих, хто менш обізнаний або хоче знати про нього більше, запрошують до книгозбірні. Кажуть, мають і сотню книг, що розширять знання. В одних йдеться про історію української конституції і державні символи, інші доступно тлумачать її статті. Третє – чтиво для дітей. Це дуже для нас важливо, тому що ми не просто вийшли показати, а щоб люди знали і пам'ятали, яке свято. Влітку два основних державних свята влітку у нас. І перше – це 28 червня, День Конституції. Оце така задумка. На цьому в мене все. Пам'ятаємо, що ми сильні та незламні. Не опускаємо руки та продовжуємо виборювати нашу перемогу на всіх фронтах. Будьмо тією нацією, якою пишається весь світ. Бережіть себе. До зустрічі у наступному випуску новин.